Створити дива виявляється дуже просто. Телекомпанія «КЕТ» напередодні Дня Святого Миколая пропонує поринути у казковий вирій дітям та дорослим. Ми розпочинаємо новий телепроект «Майстерня професій». Якщо ваша дитина мріє стати поліцейським або рятувальником, залізничником, продавцем, касиром, візажистом, парикмахером, футболістом, співаком, оператором чи журналістом, офіціантом чи ветеринаром? Якщо ваша донька або син, онука чи онук мріють своєю справою зробити світ прекраснішим, добрішим, дивовижнішим, допоможіть їм доторкнутися до омріяної справи і життя. Візьміть участь у нашому проєкті. Пишіть нам листи або присилайте відеозвернення, в яких стисло розповідаєте про вашу дитину, про її фантазії та мрії щодо майбутньої професії. Перші три учасники будуть приймати участь у нашому телепроєкті. Дозвольте собі мандрувати в часі та разом із дитиною уявити, яку важливу справу ви разом зробите для людства. Листи та відеозаявки можна надсилати на нашу електронну пошту tk@ket.ukrnet або на додаток Viber за номером телефону 095 92 58 810. Неймовірно приємно мріяти разом, а ще приємніше здійснювати мрії малечі. Подаруйте їм відчуття дива напередодні Дня Святого Миколая та Нового року. Разом із телекомпанією «КЕТ» телепроект «Майстерня професій» чекає саме на вас.